Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Добрих новин та приємних подій вам бажають Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга далі у випуску. Вже вкотре Дніпропетровщина серед антилідерів за кількістю захворілих на коронавірус. За останню добу в регіоні майже 2000 нових випадків. Найбільше у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Забрала недуга 68 жителів регіону. Це абсолютний всеукраїнський антирекорд. Одужали ж понад 1600 людей. В Україні за добу майже 25 тисяч нових захворілих. Лідирують, окрім Дніпропетровщини, Харківська, Одеська, Івано-Франківська області та столиця. У МОЗ повідомляють, сьогодні Україна перетнула позначку у 20 мільйонів щеплених. 40% з них завершили вакцинальний курс. Сьогодні понад 34% українців віком від 18 років отримали хоча б одну дозу антиковідної вакцини. Вікова група 60 і старше – 32%. Але цього ще недостатньо для подолання епідемії коронавірусної хвороби. Кожен з нас може стати тим об'єднуючим ланцюжком, який допоможе перемогти пандемію. Адже в кожному з нас сила. Держава забезпечила усім необхідне. Вакцини є. Вакцини є на вибір. Пункти щеплення поряд. Від нас залежить результат. За дві доби від ковіду померло в 10 більше українців, ніж за 2 роки війни на Донбасі. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, більшість з тих, хто помирає від корони, не вакциновані. Президент нагадав, у Європі повний курс вакцинації вже пройшли 65% людей. Тоді як в Україні стільки ж не щепилися жодного разу. Наразі ми готові до всього і забезпечені всім. Працює 536 закладів. Є 76 тисяч ліжок, з них 72 тисячі з киснем. Медична система готова як ніколи, але не треба перевіряти це на собі. Жарту про те, яка ми сильна нація і що нам радіація, не треба давати друге життя. Треба всім берегти своє власне. Наявність антисептиків, засобів індивідуального захисту та сертифікати про вакцинацію. Все це вже 4-й тиждень перевіряють поліція та Держпродспоживслужба в непродовольчих магазинах, спортзалах, перукарнях. Та дотримуються карантинних правил не всі. Кого ж спіймали на гарячому, отримує попередження або штраф. У черговий рейд з перевіряльниками вийшла наша Вікторія Вахрушина. Черговий рейд в одному з торгівельних центрів Дніпра на лівому березі. Охоронець на вході дбає, аби всі заходили в масках. Перший магазин і вже перевіряльники дають рекомендації, як виконувати протиепідемічні норми. Антисептик повинен у вас бути біля входу. І з надписом, щоб люди бачили, щоб могли бачити, що це саме антисептик, що можна протягнути. Далі за планом кав'ярня. Правоохоронці сканують сертифікати працівників та цікавляться про те, як пускають до закладу відвідувачів. Якщо ви хочете присісти в залі, я прошу вашого дозволу подивитися, якщо є у вас наявність зеленого ковід-сертифікату. Якщо ні, ми можемо предоставити на вихід. Віддати з собою каву або десерт. Працівники кафе зазначають, більшість відповідально сприймають карантинні обмеження. Та все ж за 3 тижні червоної зони, кажуть, відвідувачів значно поменшало. Тож бізнес це відчуває. Люди втомилися, і ми втомилися вже, але ми мусимо притримуватись цих карантинних норм. Наступна зупинка рейдової бригади – магазин товарів для дому. Продавчиня сертифікат про щеплення мала, однак паспорт або будь-який інший документ, що підтверджує особу, жінка не показала. Ми надаємо змогу людині надати нам документи, які посвідчують її особу будь-яким чином. Але якщо це неможливо, тоді дійсно це є правопорушенням. Антисептики ближче до покупців, обов'язковий температурний скринінг, сертифікат про вакцинацію або свіже ПЛР-тест кожні 3 дні. Це обов'язкові вимоги для представників малого та середнього бізнесу. 3 тижні обмежень, та й досі деякі працівники не знають карантинних правил. Таким – попередження та рекомендації про усунення порушень. Ви ж знаєте, що ви повинні вакцинуватися двічі? Звичайно. Звичайно. Тоді у вас ПЦР
повинні бути ПЛР-тести. За півгодини перевірки торговельного центру перші серйозні порушники в кав'ярні. Я не можу робити вакцину. Ви не можете робити документи? Мені не розрішають вакцину. Тобто у вас є медична довідка, яка забороняє вам робити певний час вакцинацію, так? Ні. На баристку складають протокол, адміністрації кав'ярні загрожує штраф – від 18 до 34 тисяч гривень. Складається адміністративний протокол відносно закладу, тобто відповідальної особи закладу, яка допустила осіб без наявних ковід-сертифікатів до обслуговування. А от у спорткомплексі були категорично проти перевірок як персоналу, так і відвідувачів. Конфліктували із поліцією та наполягали на тому, що відвідувачів можуть допускати до занять без ковід-сертифіката. І правоохоронців до спорткомплексу не пустили. Та вони дочекалися відвідувачів на виході із залу. Покажіть, будь ласка, сертифікат, на мене зараз терапія вівка така буде, тому що однієї достатньо. Деякі відвідувачі ТЦ обурюються таким перевіркам сертифікатів. То, що ви от це перевіряєте, от цього толку гражданам нет никакого. Заклади торгівлі, спорткомплекси, громадський транспорт. Рейдові бригади перевірятимуть, допоки область буде червоною. За період з 18-го саме жовтня і до сьогоднішнього дня службою проведено майже 7 тисяч перевірок різних суб'єктів господарювання. І порушення припадає на чверть наших перевірок. У Держпродспоживслужбі зазначають, порівняно з першими тижнями червоної зони, порушників поменшало. Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Поліція вибірково вимагатиме пред'явити паспорт і на вулиці. Перевірка документа, який посвідчує особу для з'ясування, чи не знаходиться людина на самоізоляції. Таким чином, паспорт під час карантину при собі має бути постійно, навіть якщо з дому виходиш ненадовго. А от носити із собою сертифікат про вакцинацію під час походу до продуктової крамниці або ж просто на прогулянці не обов'язково. Якщо ми зустріли громадянина на вулиці, він показує свій документ, через планшет поліцейський перевіряє, чи є цей громадянин, має бути на самоізоляції, наприклад, за такою-то адресою, чи ні. В такому випадку, якщо даний громадянин не має бути на самоізоляції, ми його вибачаємось, дякуємо і відпускаємо далі. Тобто ніяких перевірок ковід-сертифікатів на вулиці, я хочу офіційно сказати, ми не проводимо. Не знадобиться ковід-сертифікат і для проїзду у громадському транспорті Дніпра. У профільному департаменті міськради спростували чутки про те, що в автобуси, трамваї та метро з 11 листопада пускатимуть лише щеплених пасажирів. Хоча в Києві та області такі обмеження – реальність. До кінця цього тижня однозначно не буде сертифікатів. Ми будемо намагатися уникнути взагалі цього. Тобто будемо дивитися на тенденцію по захворюваності, по кількості людей, що проходять стаціонарне лікування. Якщо динаміка буде позитивна, тобто буде зменшуватися кількість, ми будемо уникати цього процесу. Дві ДТП у Дніпрі зранку. На перехресті вулиць Байкальської та Образцова водій легковика не розрахував швидкість і зачепив автобус. Далі врізався у світлофор, у чоловіка перелом ключиці. Деталі аварії з'ясовують правоохоронці. У стоп врізався ВАЗ і на проспекті Гагаріна. Його занесли на слизькому шляху. Кермувальник не постраждав, авто з дороги прибрали, рух транспорту на проспекті не ускладнений. В Україні затвердили список небезпечних собак. Відповідну постанову затвердив уряд під час засідання. До переліку увійшли з півсотні порід. Серед них бультер'єри, вівчарки, мастифи, добермани та ротвейлери. Власники таких порід під час реєстрації або перереєстрації тварин зобов'язані будуть укласти договір обов'язкового страхування відповідальності за шкоду, завдану чотирилапими. Разом з цим зросли штрафи за вигул собак без нашийників та намордників. Тепер з хазяям за недотримання правил доведеться викласти від 170 до 340 гривень.
І ще одна інформація. Наостанок. У Дніпрі планують на день перекрити рух транспорту вулицею Сергія Єфремова. Там видалятимуть аварійні дерева. Покриття заплановане на 13 листопада від провулку Євгена Коновальця до площі Шевченка. На ділянці проведення робіт встановлять тимчасові дорожні знаки та огорожі. Крім цього, організують схему об'їзду та проходу пішоходів. Тож враховуйте це, плануючи свій маршрут. Більше новин на нашому сайті opentv.media та в соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, сонячного вам четверга, нехай ваша душа співає, а серце радіє.